А виставка бізнесу Луганської та Донецької областей стартувала у Києві. На «Схід-Експо-2017» 83 різних компаній представили свою продукцію. З них 32 підприємства з Луганщини. Захід направлено на посилення ділової активності малого та середнього бізнесу у Донбасі через презентацію широкому загалу можливостей місцевих виробників, залучення до співпраці українських та міжнародних партнерів. Инвестиции в поддержку малого и среднего бизнеса, который является сегодня практически 50% сегодня на уровне области экономической ступенью, площадкой для и развития малого и среднего бизнеса. Мы дуже надеемся, что выставка поможет. В принципе, мы бы сюда не тягнули 84 бизнеса, если бы мы в это не верили. Мы имеем дуже много залучения уваги до этих бизнесов, но самое первое – это залучение этих качественных, потенциальных экономичных ділових зв'язків. Перший день експо луганським підприємцям контрактів не приніс, але вони кажуть, час ще є. Тим паче, що зацікавленість луганським продуктом зростає. Почали на себе відкривати інші направлення, інші країни і потихоньку викарабкуватися. Плюс внедряємо нові розробки, розширяємо ринок збиту. Поки прямих інвесторів немає, але інтерес определенний є. Було два вже заінтересованих підприємства, які хочуть, щоб ми навчали для них людей. Мы договорились о том, что чуть пройдет вот этот официальный момент, и мы сможем уже сесть и предметно разговаривать, как мы будем интересны друг другу в дальнейшем. Перший день «Схід-Експо» завершився аукціоном у підтримку Деркульського кінного заводу. На благодійній акції продавали фотографії тварин. Деркульський кінний завод на сьогоднішній день не зовсім в такому фінансовому плані забезпечений, і ми хотіли трішки йому допомогти.